Так, всім вітанечко, чекаємо. Якраз зараз має приїхати перевізник. Якось не знаю, як ми будемо вантажити без гідроборта, той 110-й котел. Ми мали відправитися на минулому тижні. Але той щось водій відмовився. І якраз є хвилинка, так і не робити, як то кажуть, чекаємо. А то коли є хвилинка, то можна зняти відео за зварений швих. Я знімав 110-й котла, там мені написав хтось в коментарях. Ну, можливо, вам ніхто не скаже, а ми так. А ми можемо прямо сказати, ваші шви, вони такі з горбаками, ой-яй-яй. Начебто у нас немає очей, ми не бачимо, які у нас шви. Чи ми не бачили швів гарніших. Цей шов у рази надійніше, ніж півавтомат. Будь ласка, варена теплокомбінатор півавтомат, надто вам гарний шов. Бачите, гладенький, рівненький, рівненький шов. Це Влад варив повністю півавтоматом. Яке питання? Яке питання? Ніякого заходу. Тут півавтоматом не можна йти, перегріває, бачите, півавтоматом там є навіть поганий на півавтоматові. Який шва, дивіться, цей півавтоматом варений, цей варений електродом. От гляньте, на який шов, яка тут ширина, яка тут місяць, двійний прохід. Не знаю, покусується, спокусувалося. Про півавтомат і про електрод я потім розкажу. Дуже просто об'ясняю, просто люди не все знають, я не все можуть розуміти. Я так само міг би написати в коментарях, я ж не знаю, яка задумка. Дуже просто об'ясняю, цей котел господар буде зразу обшивати. Він домовився зразу із розтяжником, він буде робити обшивку і транспортувати, це нереально його. По місці він його буде обшивати. Я сказав хлопцям, нічого терти тут не треба. Зроблений шов. Трошки невеличкі фаски знімався, не дуже великі. На великому струмові проварений електродом ОНІ 1355 і зверху проварений електродом рутилоцелюлозним, не знаю яким там. Ну як коли хлопці полозять, деколи гарніший той шов, деколи він не такий гарний. Це вже таке питання. Так само цей котел буде обшиватися, хоча хлопці трошки тернулися. Тому самому замовникові ми казали другий котел, десь я знімав відео. Я просто відео ми знімаємо, але виходять вони не зовсім в такому порядку, коли ми знімаємо, коли там змонтують. І ось, будь ласка, котел, який буде стояти без обшивки. Можливо, там колись господар його й обшиє. Дивимося на цей шов. Дивимося на ці шви. Я не знаю, як вам зараз підсвіточку дамо. Дивимося на ці шви, що будуть зверху. Бачимо? Він полюсковим кругом зашліфований. Не ж, ну. Хоча подивіться ще якесь відео на нашому каналі. Не ж не бачите на нашому каналі. Цей шов, тут він не шліфується. Біля цього. А цей дивимося, що бачимо який. Отакі шви в нас йдуть. Там, де воно буде. Ну ця сторона до стінки, і то воно вишліфували. Коли хлопці не треба шліфувати, цього і не видно. Оце, якби саме така лицева. Оці бачимо зашліфовані. Все зашліфоване, щоб гарненько було. А то ми вас каже, шви. Бачимо, який шов. Отакий шов має бути. Вас кажуть, шви з горбами, а вам того ніхто не скаже. А тут бачимо, і тут гарніший шов, бо це варив Іван, він старався. А там Боря, бачимо, це не шліфований шов, але взагалі це електродом варений шов, не шліфований. Дивимося, наскільки він акуратненький, наскільки він акуратненький. Там Боря трошки не так гарно положив, але зате воно міцно, провар супер, і надійненько все. Все надійненько. Так що, все ми бачимо, все ми знаємо, півавтоматом користуємося потрошки, захвату ніякого, основне електроди були і будуть основною зваркою електроди. Це окрема тема, я можу розказати, скільки випадків люди переходили з півавтоматом електроди. Набагато ми спокійніше відчуваємо, тут надійність буде вже шва, розумієте, яка. Там є Влад хотів трошки грязніше, то довго розказувати. Про півавтомати і електроди я зніму окреме відео. Так що бачимо, оцей шов, дивіться, лицевий шов. Отакий він. Ай, не сфокусований. Давайте вам крупним планом. Крупним планом. Сфокусуємо. Ай, не фокусується. Фокусується. Не може від камери так близько взяти. Отакий шов, просто гладенький. Ну, можливо, так по ширині десь чуть-чуть щось там є, але досить гарно все акуратненько зашліфовано. Все акуратненько. Там, де видно. Там, де буде обшиватися, для чого його терти. Що один зразу буде обшивати. Це то, що там Боря чуть-чуть щось там тернув, я йому кажу, не треба терти, так що трошки навіть поправлю, кажу, не треба терти, цей буде обшиватися. Це ваша лицева сторона, тут нічого не тер, отак як він є, і є. І коли шов міцний, і трошки там він, ну,
електродом не можна зробити корівник овалика. Інколи можна підлаштуватися, треба так підібрати. Трошки більше струму додати, трошки електрод ще різний попадає. Я бачу, тут трошки вже боже, трошки затер. Головне, щоб було міцно і надійно. Міцно і надійно. Тому що на все дається гарантія. На все дається гарантія. Йдемо з цим електродом варені шви. Скрізь два проходи. Бачимо, міцно і надійно. А півавтоматику широко положити за один прохід проблематично. Два проходи, втрачається весь ніс. Якось так. Так що пишіть, коментуйте, критикуйте. Ми критику приймаємо. Дякуємо за підказочки. Це півавтоматом теж ладпорив. Бачимо, тут не можна так положити, трошки перегрівалося, він так. А тут бачимо півавтоматом гладенький, гладенький шов. Але він не такий міцний, не такий надійний. Хоча тут за рахунок того, що накладали все метал на метал, то можна було дати більшу напругу, то він так добре проварений. А тут не можна дати великі напруги. А на малій напрузі погано знову проволока плавиться, бо треба швидше йти, а треба наположити валик, а це за вузький шов, це поганий шов. А цей шов широкий, він бачимо, не гарний, але він надійний. Не гарний, але він надійний. Цей гарніший. Але не такий надійний. Хоча його буде достатньо, це тим більше 500 літрів. Треба ширшого валіка робити. Хтось каже, там провар, головне, не розуміє, що випалюється метал і його структура порушується в місці зварки. І якщо він проварений, тут скрізь провар йде в ту сторону, аж забагато може провар. Провар сильний, дуже сильний півавтоматовий провар на другу сторону. Але треба ширина, підійдіть будь-якої цистерни, високого тиску, подивіться, чому ложиться широкі шви, щоб плавно не було навантаження на одну точку, саме там, де підпалюється метал. Шов має бути ширший. З практики в мене є. Коли там в одному місці там тиск міняється і лопав шов, його заварив, знову лопає, поки він зробив ширшого шва, і шов перестав лопати, не знаю, скільки років, він не лопає. Там такий об'єкт, ну, можливо, колись теж ми покажемо про це. Все, дякую всім. Пишіть, коментуйте, критикуйте. І до зустрічі.